А студія продовжує свою роботу і наразі говоримо, як обіцяли, про літній театр. У суботу провели активісти прибирання на цій території, зібрали сміття і сьогодні отримали зауваження із мерії. На Думській вважають ці дії незаконними, назвали це злочином. І сьогодні ми говоримо про майбутнє літнього театру і про подію, яка відбулася і на вихідних, і про коментарі мерії. Сьогоднішнього ранку говоримо з нашими гостями. До нас завітала Владислав Балінський, еколог, і Максим Попов, адвокат. Владислав, ви, власне, одним із організаторів було, так, прибирання у літньому театрі. Чому вирішили прибрати? Це що, початок весни надихнув вас впорядковувати територію? Чи була якась інша підґрунтя цих дій? Ні, це самий обичний суботник, як ви пам'ятаєте, ми вже 2 роки їх проводимо. Ну, воскресник, обычно ми по воскресеньям збираємося в 12 часов і працюємо. І було зроблено за все це время, за ці 2 роки. Ну, просто гігантська робота. У мене є альбом в Фейсбуці. І якщо просмотреть фотографії, просто видно. Тобто, вот так вот незаметно, що произошло. Но якщо просмотреть ці фотографії, видно, які змінення за це время произошли. А чому саме минулого тижня ваш прибирання викликало такий резонанс? Дело в тому, що маніпуляції зі сторони, скажімо так, ну, я не можу говорити, що це, да, це представники власті городської, да, це представники органів місцевого самоуправління, но іначе як шестерками галантерника називати я їх не можу, тому що в даному випадку господин Янчук не представляє органи місцевого самоуправління. Очевидно для мене, що он представляет интересы СП «Солинг». Более того, я это вижу не только по конкретному вопросу, вот по этому вопросу, я вижу по рядам других вопросов, что данный господин лоббирует интересы галантерника. А чему ситуация загострилась все ж таки саме зараз? А дело в том, что мы за все это время вывезли, ну, наверное, уже больше 30 машин мусора, которые мы загружали своими силами. Более того, мы сами эти машины оплачивали, причем мы старались брать машины с широкими колесами, поскольку и не догружать их, мусор легкий, для того, чтобы не ломать вот эту плитку пешеходную. А вантажні машини можуть під'їхати до брами, куди ви виносили, власне, сміття? Ми під'їжджали непосредственно к площадке летнего театра все это время, и, к слову, можна під'їхати, конечно, так? Ми під'їжджали все это время, и все это делали сами. Более того, я многократно писал обращение непосредственно в мэрию на имя Труханова о том, что фонд благотворительный «Червоный маг» готов взять на себя оплату за то, чтобы привлечь именно городские службы к уборке данной территории. Но ответа мы так и не получали, потому что... Дивіться, тому таке питання. Чому ви вирішили прибирати зону, яка, по суті, ну, як кажуть сьогодні, той бік каже, що належить... принаймні, право оренди приватній компанії. Чому ви там прибираєте? Ну, смотрите, я так понимаю, що визвало таку бурну реакцію іменно то, що ми не вивезли, як обычно, этот мусор, а його сложили перед летнім театром. А ми це зробили, тому що закрили ворота, через які осуществлялся під'їзд техніки. Їх просто закрили, зная, що буде суботник, тому повесили замок. Ну, А ви анонсували суботник, так? Конечно, конечно. І непосредственно для того, щоб помешать нам його провести, просто був вивісен замок, поэтому ми точно так же, як наметили этот суботник, точно так же його провели, только тепер сложили все это для того, щоб городські служби наконец-то, хоча б там, не знаю, скільки, несколько автомобілей. А попередили міські служби, що там сміття буде знаходитися? А зачем? Мы публично, мы знаем, что нас читают. Я знаю, что господин Янчук знает содержимое моего Фейсбука раньше, чем оно там даже появилось. Поэтому... Якщо є, попрошу режисерів, якщо є у нас така можливість з'єднатися з нашим комп'ютером, я би хотіла показати цю фотографію, яку виклали деякі ЗМІ, ну, так скажімо, на підтвердження позиції мерії. Бачимо, так?
Оце сміття, які ви залишили біля брами, да? Да, обратите внимание, что весь мусор аккуратно сложен в пакетах, более того, камни, деревянные, все, так, оно лежит на деревянных настилах и подметено для того, чтобы мусор не разносился. Добре, вже зрозуміло, про що ми говоримо, зрозуміло про інформаційний привід нашої сьогоднішньої зустрічі, тому я пропоную долучатися нашим глядачам через опитування або дзвінки, або і так, і так. Питаємо вас сьогодні, хто має право, на вашу думку, дбати про літні театри? Даємо два варіанти відповіді – активісти або приватна компанія «Орендар». До Максима у мене є питання, як до адвоката. Вже сьогодні стало відомо про те, що порушено кримінальне провадження, нібито за те, що активісти, громадські діячі, просто одесити, які долучилися до прибирання у літньому театрі, а вони порушили закон. На думку адвоката, порушили закон чи ні? Ну, на моє глибоке переконання, закон не був порушений. Більше того, жодного кримінального правопорушення містянами не було вчинено. Як назавжди буває, коли щось проходить ось таке, яке має політичний колір, одразу виявляється кримінальне правопорушення, а коли переслідують активістів, то кримінальне правопорушення потрібно добувати через суд. Ну, тобто це перше. Так. В даному випадку ми говоримо про літній театр, який є невід'ємною частиною Одеського міського саду. Це є пам'ятка архітектури та містобудування. І це, по суті, кожен житель міста Одеси сьогодні сприймає як невід'ємну частину міського саду, де вони заходять безперешкодно, гуляють з дітьми, просто дихають свіжим повітрям. І там був безлад. І це нормальний вибір відповідальних громадян навести лад там, де органи місцевого самоврядування не можуть цей лад забезпечити або навести за наші гроші. Тобто це нормальний підхід. І в жодному разі не може мова бути про те, що тут є склад якогось кримінального правопорушення. Але територія належить громаді, але її орендують. Так, орендують. Так. Землю ж? Одеська міська рада передала в оренду на 49 років СП «Солін» цю земельну ділянку. Разом з тим, якщо ви прийдете до міського саду, ви побачите, що немає ніякої гроші, немає жодної вивіски про це, що це там приватна або орендована земля і що заборонена. А якщо б вони були, ці оголошення? Моя позиція як адвоката, я вам поясню. Згідно Конституції України, будь-який громадянин має право на захист своїх прав. Я вважаю, коли міська влада, в даному випадку Одеська міська рада, передає в оренду публічний простір, частину парку, частину пам'ятки архітектури та містобудування, це порушує мої права, і я маю право їх захищати. Тому я можу захищати їх різним чином, аби не порушуючи також закон. Тобто прийти туди і вивезти сміття – це моє право, невід'ємне як громадянина України. Це мій свідомий вибір, і жоден поліцейський, жоден слідчий не зможе ніколи довести таку справу до суду та покарати за такі дії. Це буде просто нонсенс у цивілізованому суспільстві. У компанії «Солі» заявили, що люди вели себе агресивно. Владислава, ви були там. Були якісь привіди вести себе агресивно? Ну, во-первых, откуда это взяла компания «Солінг»? Я не видел никого из их представителей. Во-вторых, о какой агрессии может идти речь? Я понимаю суть претензий их. Я слышал о том, что говорили о якобы повреждении имущественного комплекса и так далее. Так, рубали будивли. Да, да, да. Ну, во-первых, это смешно, потому что и все журналисты, и все граждане видели вообще, что это... Вот это есть часть схемы воровства и отведения земли у громады, когда под существующие сараи полуразрушенные, причем их сохраняют даже несмотря на то, что они представляют явную угрозу для граждан. Не ограждены, постоянно привлекают внимание деток различного возраста. Детей притягивает опасность. И те строения деревянные, которые могли вспыхнуть и вспыхивали же постоянно, какие-то провокации осуществлялись. Да, там же был пожар уже. А камени будивли, они же тоже в аварийном состоянии? Во-первых, там, понимаете, дело в том, что состояние наших инспекционных органов, оно такое сейчас, что инспекция даже не может выйти и отличить тимчасову споруду от капитальной будивли. Поэтому, если говорить о комплексной экспертизе, и чем и пользуется, кстати, господин Янчук, который занимается вообще вот реально противозаконной деятельностью вместе с управлением торговли, с господином Мышьяновым. То есть вот где нарушение закона.
теневой бизнес, многомиллионный бизнес в долларовом эквиваленте, теневой торговых точек, размещения тимчасових споруд. Вот именно по этой процедуре, минуя капитальное строительство, они сейчас и пытаются отжать эту территорию. То есть именно поэтому господин Янчук этим занимается. Потому что кроме того, что сейчас ему подчиняется уже департамент экологии, ему много лет подчиняется господин Мышьянов с управлением торговли, которое вообще основано на одном распоряжении 244-м и не регламентировано, оно нарушает все мыслимые законодательства. Вот в чем нарушение закона. А то, что касается того, что за время, зимнее время, эти здания, в частности, вот это строение деревянное летнего театра и так далее, оно сгнило и рухнуло, ну так пусть господа Солинга, руководители, и сам господин Янчук благодарят Бога, что при этом обрушении не пострадал ни один человек. Потому что когда я был летом, у меня есть видео, когда я увидел, как там гасают по всем этим верхам, по этой прогнившей крыше дети, честно говоря, я посчитал, что моя первостепенная задача — прийти и снести это здание. Чому сьогодні орендар не встановлює огорожу, по-перше, не робить повідомлень про те, що там може чатувати небезпека людей, і чому не прибирає? Якщо вже є активісти, які прибирають, можна упередити їх дії. Ви представляєте собі весь уровень цинізму і вот этих вот інформаційних, так сказати, вот таких вот моментів, желання исказить ситуацію. У мене є обращення, яке ми писали ще півтора года назад. Я написав його на патрульну поліцію, як руководитель організації, написав в мерію. В патрульну поліцію я попросив включити пішохідні патрулі в патрулювання вот эту зону, поскольку фактически меня не интересует юридический аспект. Я говорю, фактически она открыта, фактически она не освещена. Поэтому ее необходимо... ведь человек может пострадать не юридически или документально, он фактически пострадает. Ответа не было. Но потом в устном режиме мне сказали, что патрули пешеходные все-таки заходят в эту территорию, на эту территорию просматривают, патрулируют. Точно так же я написал обращение в мэрию, я об этом уже говорил, о том, что территорию необходимо убирать, и лучше будет, если этим будут заниматься представители местного самоуправления, коммунальных служб. Более того, поскольку территория в аренде, я понимал, что они не смогут выделить деньги из бюджета на это, мы готовы были оплатить эту сумму за уборку этой территории. Опять же, ответа не поступило. И теперь, когда необходимо каким-то образом воздействовать на достаточно инертных одесситов, сейчас пытаются нас представить как нарушителей спокойствия, преступников и так далее. На самом деле, нечего там было не сносить. Те каменные здания, которые постройки, которые находились, они также представляли крайнюю опасность для большого количества людей. Потому что при входе в левое здание там были не снятые балки, там был пожар, и стены были с большими трещинами, там было возможно к тому, что это здание обвалится. Тем более, что, ну, посудите сами, как человек с ломом может снести без привлечения техники и так далее, может снести здание. То есть это просто подошли, толкнули, оно и рухнуло. Тоді питання до Максима. Максиме, дивіться, якщо є орендар, ну, тобто це такий, ну, скажімо, правовласник на якийсь період часу, так? Якщо би, не дай Бог, сталася якась біда на тій території, постраждала, наприклад, дитина або доросла людина, неважливо, претензії кому можна було б у суді, власне, пред'являти? Ну, класично будь-який договір оренди, в тому числі оренди державного або комунального майна, покладає на орендаря обов'язок утримувати майно в належному стані. І в випадку, якби щось сталося з ким-небудь, звісно, усі претензії були б до орендаря, тобто спільного підприємства «Солінг». Тому що це їх орендована земельна ділянка. На цій земельній ділянці знаходяться оці сараї, які формально юридично є об'єктами нерухомого майна, і у «Солінга» зареєстроване право власності на ці об'єкти. Розумієте, всі халабуди, сараї, вони по документам це об'єкти нерухомості, щоб ви розуміли. Тому, звісно, це була б їх відповідальність. А до міських чиновників можна було позиватися?
ну, міські чиновники, орендодавець має право перевіряти стан майна, який він передав в оренду. По суті, коли ми говоримо про чиновників, вони зобов'язані це робити, тому що мова йде про центр міста, про історичний ареал міста, де багато містян, де багато туристів. Тому тут, ну, якби щось трапилось, не дай Бог, то вони могли позватися до обох, і там вже суд визначав, в залежності від ситуації, що сталося, чия тут вина. Поки йдуть суперечки, ми можемо тільки звернутися до одеситів, до батьків, щоб хто живе у тому районі, якщо діти гуляють, ну, будьте обережні, попереджайте дітей, що краще обходити стороною такі об'єкти. Ну, там зараз опасності вже гораздо менше. Я просто хотів доповнити Максима о тому, що були прецеденти розривання договорів оренди іменно по факту ненадлежащого содержання даної території. І це очевидно, що із извините, если здания, которые не являются капитальными зданиями, и их вообще фактически нет, да, то чем вы владеете тогда? Более того, если это территория, за которой вы не ухаживаете, так почему вы тогда... У орендаря є конкретні плани, ми про них знаємо, це не секрет ні для кого. Тому навіщо упорядковувати територію, яка має забудовуватися, так? Ну, по-перше. Співпало, чи це так випадково, чи ні, але власне у ці дні пролунало рішення комісії міської ради, яка затвердила проєкт, що має бути у літньому театрі. А, Владислава, чи насправді чи випадковість це, чи все ж таки ваш суботник став каменем спотикання перед публікацією ні, цього рішення? Ні, це нечто інше, це друге. Це більше я зв'язую з приїздом Петра Олексійовича в Одесу і з тим, що Геннадій Леонідович вже признається, ну, фактично в любві, як це не романтично выглядит, но по факту противостояние громады с застройщиками в лице, собственно, Геннадия Леонидовича и остальных шестерок галантерника, оно просто стало чересчур очевидным. Более того, оно сейчас абсолютно не надо и не нужно перед выборами. Поэтому наши субботники, они были своим чередом, шли, они и будут продолжаться своим чередом каждую неделю в воскресенье. А если каждого тижня будут порушиваться подобные справы, что тоді робити? Ну, ми прекрасно пам'ятаємо, як поліція фактично стояла форпостом на защиті цього об'єкта, опять же, галантерника, ровно 2 года назад, когда они пытались ограничить доступ туда граждан. И вы помните, что тогда были возбуждены уголовные дела против Ганула, против Бея и против Устименко, которые до сих пор продолжаются. Если, скажем, господа, сращенные с властью полицейские, готовы макаться таким образом, ну, в такие социально значимые вопросы, ну, мы им недостаточно работы фактической, да, которые коррупционные связи, вот сейчас снесли деревья, и там, и каждый день таких дел очень много. Мы им этой работы с удовольствием добавим, даже если начнутся включаться репрессивные механизмы, на сегодняшний день эти господа проигрывают, потому что информационно, вот видите, журналисты нас поддерживают, точно так же, как нас поддерживают граждане. Господин Труханов не понимает, что такие его заместители, представители галантерника и так далее, фактически они подрывают, выбивают из-под него стул, и это очевидно. То есть он становится нелегитимным, он становится токсичным, потому что нельзя одной задницей усидеть на двух стульях. Либо ты поклоняешься Ангерту и международной преступной группировке, либо ты соблюдаешь законы Украины и приводишь все деятельность органов местного самоуправления в законный порядок и так далее, в соответствии с законами Украины. Невеличка ремарка. Журналісти не то, що підтримують, а дають просто майданчик для того, щоб всі сторони висловлювали свою думку, але не завжди всі сторони хочуть і можуть приходити. Сьогодні говоримо все ж таки про цей проект. Я хочу повернути вас до нього. На кшталт центру у Юрмалі хочуть звести, ну, щось таке, майданчик якийсь, так, звести там в літньому театрі за рішенням мерії. Як ви оцінюєте цей проект? Ой, ну это смешно. Это ровно настолько смешно, насколько смешон сам господин Янчук, который прислуживает двум господам. Дело в том, что я был в Юрмале. И то видео и те фотографии я опубликовал в Юрмале. Во-первых,
Это такой пригород Риги, и в этом пригороде сохранены и все памятники архитектуры. И это фактически город-сад. Поэтому Дзинтари, который там расположен, во-первых, он был построен в советское время. Во-вторых, сейчас в Латвии очень сильны требования природоохранного законодательства, и оно соблюдается. Там действует фактически ограниченный режим доступа транспорту. Там пляж шириной 300-400 метров, который без единого строения и даже временных будочек нет. Там палатки, которые может быть одна на километр, и то чисто техническое. Это либо раздевалка, и этот пляж протянут на десятки-десятки километров. И на берегу этого моря, фактически Балтийского, растут сосны. Более того, если проводятся какие-то работы, все деревья огораживаются и так далее. То есть это такая манипуляция, понимаете, которая мы попытаемся, у нас есть возможности коммуницировать с диаспорой украинской, нас очень серьезно поддерживают. Ребята, которые сюда, туда приедут, они будут восприняты как крайне токсичными людьми. Мы постараемся, и через Европарламент в том числе. Поэтому эти манипуляции с нами не проходят. И не пройдут. Если кто-то в них поверит, ну, вперед. Но, понимаете, тут направлена эта деятельность для того, чтобы сбить остроту. То есть понятно, что отстаивая, с одной стороны, такую политику, отстаивая и борясь за право строительства ТРЦ восьмиэтажного, и сейчас вот мы же вступили, мы же сейчас в судебном процессе об этом Максим расскажет подробнее. То есть вы представляете уровень, ну, вообще непонимания происходящего, если вот, пожалуйста, господа, представитель Солинг, он отстаивает право застраивать эту территорию. И тут же мы видим господина Труханова, который говорит, что там никто ничего строить не собирался. Так если не собирался, зачем вы выдавали тогда управление архитектуры? Зачем ты ставил подпись под условиями и ограничениями на строительство восьмиэтажного здания? Тобто, Владиславу, уточню, а потім вже дам пас Максиму. Все ж таки, ми досі чітко не розуміємо, що буде у літньому театрі. Ну, тобто перспективи з'явитися там торговельному центру ще зберігаються. Ви на це натякаєте? Так, я прямо говорю, зараз йде судебний, во-первых, несколько судебних процесів, о них розкаже Максим. На одному із цих судебних процесів представители Солінга відстоюють, і поки достатньо успішно, тому що це вже ми вступили на рівень апеляції, першу інстанцію вони виграли, о будівництві торгово-розвлекательного центру восьмиэтажного. Тобто все, що зараз робить господин Труханов, фактично, це... То одеські дзинтарі – це просто прикриття? Ну, виходить, що так. Угу. Максиме, щодо судової тяганини, на якому етапі є розгляд справи? Ну, я хочу прояснити. Сьогодні пролунало в новинах те, що Труханов сказав, що проблема в літньому театрі, вона надумана. Це, звісно, це маніпуляція. Вона надумана по яким причинам? На сьогодні є договір оренди на 49 років, так? На сьогодні не скасовані містобудівні умови та обмеження щодо забудови цієї земельної ділянки. На сьогодні діє дозвіл Державної архітектурно-будівельної інспекції, виданий у 2018 році СП «Солінг» на будівництво восьмиповерхового торговельного центру. Саме цей дозвіл прокуратура оскаржує в Києві в адміністративному суді. І першу інстанцію прокуратура в інтересах Міністерства культури вона програла. І ми вимушені були, не знаючи, чи буде прокуратура подавати апеляцію. Ми знаємо, що так частенько буває, коли прокуратура забуває, або в них нема грошей на судовий збір, або ще щось сталося. І ми були вимушені від громадської організації «Зелений лист», ми також оскаржили в апеляційному порядку це рішення окружного суду міста Києва. Того самого суду, який поновив Насірова, який призупинив повноваження Супрун. Ось, і наразі було відкрито апеляційне провадження за нашою апеляційною скаргою. Тобто, на сьогодні дозвіл не скасовано. Вони, СП «Солінг», не проводять жодних будівельних робіт лише по одній причині. В якості заходу забезпечення позову цей дозвіл на виконання будівельних робіт було призупинено. Тобто на сьогодні їм заборонено судом до винесення рішення по справі, по суті, їм заборонено виконувати будь-які роботи. Лише тому ми маємо змогу там проводити ці суботники, але це буде тривати не вічно. Я думаю, що місяць, два-три, і рішення буде винесено якесь. Я маю надію, що, звісно, суд... А прогнози є, яке може бути рішення? Ну, на моє глибоке переконання, як юриста, як адвоката, я бачу там безумовні підстави для скасування цього дозволу. Тобто я вірю
все ж таки вірю в наше судочинство, вірю, що нам вдасться переконатися. А далі які перспективи? Якщо рішення буде на користь саме заборони забудови, далі можуть бути апеляційні скарги? Це вже апеляційний суд. Далі, можливо, ще перегляд Верховним судом і крапка. Тобто може бути все ж таки останнє питання за Верховним судом? Так, звісно. Але по цьому спорі я хочу прокоментувати, є ще один спір між СП «Солінг» та Міністерством культури. На наше глибоке переконання, Верховний суд допустився ряд помилок. Там «Солінг» оскаржувало рішення Міністерства культури, яким Міністерство культури їм не погодило історико-містобудівне обґрунтування. І, на нашу думку, Верховний суд їм відмовив задоволені позову, але констатував, за принципом мовчазної згоди, що історико-містобудівні обмеження були погоджені. Тобто це така стара схема, коли суб'єкт господарювання звертається до Міністерства культури за погодженням, вони у 30-денний строк не відповідають нічого, або відповідають просто листом, тобто в неналежній формі. І нібито воно вже є, так? Нібито воно вже є, так. Але по суті... Ви будете це оскаржувати? Це вже рішення Верховного суду. Не можна взагалі на це вплинути, так? Не можна на це вплинути. Ми лише розраховуємо на те, що будуть подібні спори у подібних правовідносинах, і, можливо, Верховний суд може змінити, відійти від своєї правової позиції, передавши справу на розгляд Великої палати Верховного суду. Тобто ми зараз хочемо підняти резонанс, хочемо донести це, в тому числі до суддів, в тому числі до Верховного суду, що вони, можливо, не додивилися, але щось неправильно сприйняли. Я не знаю, в чому причина такого рішення, але в будь-якому випадку це дуже такий прецедент нехороший. Не тільки для Одеси, але для будь-якого міста, в якому є історичні ареали і культурна спадщина. Тобто у такий спосіб можна взагалі-то відтяпати будь-яку територію, так, навіть якщо там є не аварійні будівлі, або які горіли, так, а справжня історична цінність. Про це вже написали в багатьох виданнях, тому що наші гроші, вони пишуть про те, що дійсно схема повертається, це схема часів Януковича, коли чиновники Міністерства культури сидять, просто кажуть, це ж не ми, це суд встановив. Ми там не відповіли в строк, ми думали, а ось якось так. Така собі. Добре. Владиславе, наостанок, до того, як ми підіб'ємо підсумки інтерактиву, плани проводити суботники у вас є? Що ще маєте робити саме у контексті літнього театру? Во-первых, есть проект, который мы также презентовали, проект молодых архитекторов, который был поддержан Ассоциацией архитекторов. А до кого с ним идти теперь? Конкурс пройшов, проект не увійшов навіть так до розгляду, справа не дійшла. Конечно, проблема в том, что есть вторая часть проблемы, и она очень значительная. В том, что городские службы и город, и сам мэр, и вице-мэр, и так далее, они пытаются не замечать те внесенные изменения, которые были внесены Министерством культуры в учетную документацию данного объекта. То есть на этот объект теперь распространяются уже другие условия ограничения, поскольку он стал памятником местного значения, архитектуры. А перспектива потрапляння до списку ЮНЕСКО може взагалі-то врятувати територію літнього театру чи ні? Да, такой список ЮНЕСКО. Ми ніколи не попадемо вже в ЮНЕСКО, і об этом даже не стоит і мечтать. Это все. Але сьогодні знову під час апаратної наради порушилося це питання. Конечно, необходимо деньги получать. На это выделять деньги. Это просто воровство денег. Вот и все. Нічого більше. Тобто мантра ЮНЕСКО тут не спрацює. Пропоную підбивати підсумки. Ми питали одеситів, хто має, на їхню думку, право дбати про літній театр. Варіант «активісти» набрав більшість голосів. Маємо понад 70%. І менше голосів приватна компанія «Орендар», яка, власне, поки що... Принаймні, не збирається цього Нічого робити. Себе. Удивительно просто. Вас Владислава порадували такі? Звісно, да. Просто це рівень довіри, я вважаю. Спасибо одеситам. Тобто одесити на вашому боці все ж таки. Дякую, що звітали сьогодні до нас. Бажаємо вам наснаги та сміливості у відстоюванні прав одеської громади. І нагадаю, що сьогодні про літній театр, про черговий виток відстоювання території цієї важливої для нашого міста, до нас завітали Владислав Фабалінський, еколог, і Максим Попов, адвокат. А далі ефір 7-го продовжить світові новини.